У червні передвиборча кампанія найяскравіше проявилася у зовнішній рекламі. Кандидати брали участь у масових заходах, уже з'явилися агітаційні намети кількох партій. Зокрема, не обходиться передвиборча кампанія без брудних технологій. Округ 83 центром у місті Виноградів. Тут зареєстровано два кандидати з іменем Брензович Василь Іванович. Ознакою технології двійника є те, що поруч із іменем відомої людини з'являється його тезка, але водночас в нього інше місце реєстрації. Це, що суттєво може жити не тільки, не те, що на своєму окрузі, він може жити в іншій області. 25 червня був останній день, коли ЦВК реєстрували кандидатів. 44 людини балотуються шляхом самовисування, а 26 – від політичних сил. Всього поліція фіксує 17 порушень виборчого законодавства. Це майже ті ж самі, що й під час президентських виборів. Агітаційні білборди та матеріали без вихідних даних. Не було інформації, яку вимагає закон, тобто замовник, тираж, друк і так далі. Ми підготували і подали заяви до поліції. Передвиборна агітація здійснюється виключно за рахунки за кошти виборчих фондів. Відповідно, щодо можливого порушення законодавства спостерігачів вибори також повідомили поліцію. Передвиборча кампанія триватиме до 19 липня. Обирати народних депутатів підемо 21 липня.